Це має бути система роботи комплексу закритого типу. Це потрібно кошти вкладати в санпропускник, це потрібно кошти вкладати в дезінфекцію, це потрібно кошти вкладати в спецодежу. Це потрібно сьогодні заключити договори з тими власниками, які, верніше, з працівниками, які працюють на фермі, щоб вони в своїх особистих господарствах не утримували свиней. Це потрібно передбачити, щоб керівник хоча б два рази в рік дав по 20 кілограм м'яса для родини. Тому що та родина, яка працює сьогодні, сім'я працює на фермі, вона обов'язково тримає поросята в себе вдома. Ну а тут, як кажуть, прямий контакт. Тому заходи біобезпеки – це є основа з основ ведення тваринництва.